Інші міста, особливо в Польщі, інші європейські міста, прийшли на іншу модель. І так міський бюджет фінансує частково ці маршрутки за пільговиків і так далі, їм зараз боргують там 1,5 мільйона на це інше. У нас самі низькі зарплати. Я молю вас, що зробіть для людей щось, не для себе. Ми зараз на театральному майдані, тут розпочалося транспортне віче. У листопаді після підвищення тарифів це вже четверте транспортне віче. Зараз тернопляни спілкуються з організатором цього заходу Олегом Синовцем. Так не має бути, так немає в Європі. Коли таке трапляється, коли маршрутки два дні не виходять на маршрут, коли ціни підносять два рази. Віче розпочалось о 12-й. Протягом години тернополяни обговорювали ситуацію з транспортними тарифами. Я не згодна з тарифною політикою міської ради, 9-8 гривень, порівняно з тим, що в інших містах у нас тарифи 5-4, а в Києві взагалі стільки 6-7 гривень, а Київ, який великий, і доходи там більші, а в нас саме бідне місто, і в нас самі вищі тарифи, ніби самий багатший народ. Я, в принципі, з цим абсолютно не згоден, тому я прийшов на цю акцію проти повищення тарифів. Потрібно проводити, щоб далі владі показувати, що ми не стадо і що ми можемо відстоювати свою думку і свої права. Тернополянин Віталій Дикий брав участь у 4 віче, які відбувалися в Тернополі цього місяця. Я брав участь під час зібрань під міською радою, під час першого зібрання мого друга тривонули газом. На той момент ми все ж таки щось відстояли. Збили до 6 гривень, хоча через пару місяців знову буде 9, і всі це прекрасно, я думаю, розуміють. Просто на мою думку, варто йти до кінця. Просто ми показали, якщо ми згуртовані, то ми доб'ємося чогось разом. Чим нас більше, тим більше у нас влади, тим більше, що це все, ми їх, скажімо, тих, хто в міській раді, ми поставили на пост, і вони повинні до нас прислухатися. На зібрання прийшла пенсіонерка Ганна Добровольська. Я їжджу по карточці, але діти мої і внуки їздять за гроші. Чому не по таким тарифам можуть їздити? Ти мене болить. Організатор транспортних віч у Тернополі Олег Синовець назвав віче, яке відбулося сьогодні, підсумково просвітницьким. Каже, на нього представників управління транспорту міської ради не запрошували. Ми підбили підсумки, справді, що відбулося за останній період, за останні 4 тижні, тому що висновок такий, що влада лише чує мову сили, коли масові протести, люди сотнями, тисячами повстають і тоді приходять і заставляють владу прийняти якесь рішення. На жаль, якогось діалогу, якось почути справді людей не готова влада. На жаль, у нас в місті відбувається. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини.